Багатодітний Михайло Пореченков не був поміченим у скандалах, тим паче пов'язаних із сімейними зрадами. Але, схоже, винятків не існує, і це готові наочно довести журналісти російського порталу Life.ru. Кілька днів тому Пореченков організував прем'єру свого продюсерського проєкту «Комедії для дітей. Казка є», де традиційно зібралась знімальна група і виконавці головних ролей. Стосовно ж фільму, то продюсер Пореченков зібрав насправді класних акторів і за сумісництвом своїх друзів, тому успіх фільму забезпечений. Проте зовсім не це сьогодні цікавить публіку, бо ціла купа ЗМІ обговорюють факт імовірної зради зірцевого сім'янина. Отже, одразу після прем'єри Михайло запросив невелику компанію в один з ресторанів Москви. Яким же було здивування, коли поряд з ним опинилась висока брюнетка, яка ні на секунду не відходила від актора і міцно обіймала його. Незважаючи на те, що Пореченков був за кермом, він дозволив собі пару-трійку чарок текіли, після чого разом з таємною незнайомкою вони покинули заклад. За словами директора актора, фактурна брюнетка – це ніхто інший, як другий режисер комедії, продюсером якої є Михайло. Слід сказати, що Пореченков одружений і виховує у шлюбі трьох дітей. До речі, у його найближчі плани входить великий промотур фільму «Казка є», який охопить десяток російських міст. Імовірно, симпатичний другий режисер також буде супроводжувати свого шефа, тому сподіватися, що про це відео швидко забудуть, не варто.